Український турист, скоріш за все, асоціює Меджибіж виключно із старовинною фортецею. А от для хасидів це передусім містечко, де прожив більшу частину свого життя праведний Бешт, основоположник хасидизму. Тож нині його могила – це місце паломництва хасидів з усього світу. Тут поряд нова синагога, трохи далі – готелі для приїжджих вірян. Та зовсім недавно, прямісінько по сусідству із єврейським некрополем, який є пам'яткою історії національного значення, з'явилась ще одна – зовсім нова будівля. Ті, хто мав би опікуватися збереженням навколишнього середовища, історичного середовища, а це релігійна громада релігії Баал Шем Това, вони самовільно збудували ось такий величезний павільйон, який призначений для того, щоб приймати паломників. Але порушення закону є в тому, що на такі речі потрібно дозвіл і не просто місцевої влади чи обласної влади, а такий дозвіл дає лише Міністерство культури України. Олег Погорілець запевняє, згідно з охоронним договором, релігійна громада мала взяти на себе ще й чимало зобов'язань, які не виконує. Вони мали, окрім виготовлення документації, проведення досліджень, впорядкування, провести ще і консервацію ось цих мацев. Це надгробні камені, на яких написано, хто тут захоронений. Вони є, кожна мацева практично є вже пам'яткою історії, культури і шедевром є. Але ми можемо побачити, що навпаки, частина з цих мацев зараз лежить просто на землі і руйнується від вологості. З часом просто воно вивітриться і сама природа зітре ці написи. Так само, можливо, як і зітре пам'ять про тих, хто тут знаходився. Ще влітку до Меджибожа виїжджала робоча група Хмельницької облдержадміністрації. Тоді ж релігійній громаді та селищній раді вони направили офіційні приписи. Нині, вже місяць по тому, посадовці кажуть, віз й досі там, бо ані документів, ані жодних пояснень так і не отримали. Будівництво, згідно закону про охорону культурної спадщини, на території пам'ятки взагалі заборонено, а в охоронних зонах воно можливо лише за погодженням Міністерства культури України. На жаль, на сьогоднішній день ми ще не маємо ніяких дозвільних документів, нам не надали про те, наскільки це є законна споруда. На припис релігійна громада не зреагувала. Сам собі господар за таким принципом порядкує релігійна громада хасидів у Меджибожі, каже місцевий селищний голова. Та запевняє, дозволу на будівництво селищна рада не давала. Там керує цією общиною оцей громадянин Франції, мейр. Да, він абай. Дозволи мене давали і немає цих дозволів. Просто вони строять собі там. Там держава в державі. Зустрітись бодай з кимось із представників цієї релігійної громади – завдання не з легких. На території довкола некрополя лише обслуговуючий персонал та приїжджі паломники. Нам таки вдалося телефоном зв'язатися із юристом, котрий, як він запевнив, веде справи цієї релігійної громади. Однак обіцяного ним інтерв'ю чи хоча б роз'яснення ситуації телефоном ми так і не дочекались. А ось в обласному управлінні культури нас запевнили, днями справу передали обласній інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, тож тепер їй належить з'ясувати, законне це будівництво чи ж самовільне.